Невідомий чоловік під вигаданим ім'ям опублікував у соцмережі серію постів, у яких розповідає, як він убиває собак на вулицях міста. Себе він називає Рамсі Болтнов. Відсилання до персонажа садиста серіалу Гра престолів та зоополіцію. Чоловік публікує в мережі не лише свої фото, а й фотографії вуличних собак та котів. У публікаціях чоловік зазначає адреси тварин, до яких, як він пише, навідується та годує їх отруйними печивом та м'ясом. Анонім висміює зоозахисників та власників домашніх собак. Водночас Живодер пише, що сумує за контактними зоопарками і хоче обійняти диких тварин. Щоправда, зараз його сторінка у Фейсбук недоступна. Чи заблокували його соцмережа, чи він сам видалив свої цифрові сліди, побоюючись покарання, поки що невідомо. Правоохоронці намагаються встановити особу можливого вбивці собак.